щоб вийшли такі красиві риби. Маринуємо на чавофорзі. Півтори години в духовці на 180 градусів. Тоді на грилі. Ось ми такий гриль. Лазуруємо і здивимо, щоб було смачно. Готуємо ребра, щоб ось так м'ясо злізло з кості. Тоді буде саме смачніше. І коптимо. Ребра готові, бочка ще трішки із рибом. Ось таке ребро, смачніше, ніж барбарня. Мед трішки кольор дає. Свіжий маринад.